Для побратимів Джоні, а для родини – назавжди усміхнений Макарчик. З самого дитинства Макар дуже сильно цікавився все, що пов'язано з війною. Це зброя, це вибухівка, це якісь засоби вражання, це тактики, це всі ігри, книжки пов'язані були з війною. Макар почав займатися хокеєм у 9 років, грав на позиції захисника. Таким і був у житті, каже батько. Спорту віддавався на максимум, годинами відпрацьовуючи китки у гаражі. Ви бачите, от все побито, і двері побиті, мама трошки у нас там ругалась, але не зламала нас. І приходилось кидати шайбами. І часами отут робив шайбою. Це определенна стойка повинна була бути. Тренер Макара Володимир Волошин розповідає, наприкінці спортивної кар'єри хлопця кликали у київський «Сокіл», адже він був дуже перспективним хокеїстом, проте шлях обрав зовсім інший. Он говорит, Васильевич, я був защитником, я защитником і останусь. Я буду защищати родину, вас і ваших дітей. От благодаря йому і катаються наші діти. У 15 переїхав до Києва. Там вступив до військової академії, бо не полишав мрії стати розвідником. Через півроку після випуску Макара почалося повномасштабне вторгнення. Війну хлопець зустрів на Харківщині. А вони були на пункті, на межі між росіянами і нами десь, і брали розвідінформацію в гражданському. Вони навіть не броніків, ні оружия, нічого. Вони перехвати робили їх з їх рації переговорів. І вони 3 дні по якимось полям за цією секретною інформацією виходили, поки їх не підхватили свої. Макар був заступником командира розвідроти 92-ї окремої штурмової бригади. Пані Ірина розповідає, для побратимів став майже батьком, хоча йому було всього 24. Він казав мені, мама, я єдиний, хто витримує 2 штурми підряд. Я ношу там зброю, я ношу людей, які поранені. Я можу 2 виходи зробити. І я бачу, наскільки для мене, в мене сильні ноги, сильні плечі. Я це витримую. Пані Ірина каже, Макар мав неабиякий авторитет. Прізвисько Джоні на війні було пропуском усюди, а його слово майже законом для підлеглих. Їх на полі бою не залишав ніколи, як і у вересні 2022-го. Під Куп'янськом вийшли на десантуру російську. Макар скомандував відійти з кулеметом РПК «Льов» на землю, стримував росіяни від вогневого впливу, падав на землю, перестав наступати. Макар почав відходити на зворотному шляху, зловив кулю в ногу, зловив кулю в руку. За цю операцію Джоні нагородили ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Його брат Антон Єрофєєв згадує, війна для Макара була майже сенсом життя і мріяв лише про перемогу. Він з снайперської гвинтівки міг бити на 1100. Більше 50 прыжків з парашутом тобто було. Скільки ви кацапів за свою життя вже вбили? 14. Молодець. За 2 роки війни Макар здійснив понад 100 бойових виходів. Його рідні згадують, він завжди виносив своїх з-під обстрілів сам, як і у той день, 11 листопада 2023 року. В цій війні він дуже був важко поранений, і Макару в рацію сказали, буде обстріл, відступай, залишай. Він виключив всі рації, сказав своїм десь сховатися, вони зробили якісь самодільні носилки. І він не залишив його. І прилетів чи то 120-та міна, 152-й снаряд, зараз не розуміємо, за 6 чи за 8 метрів. І осколком відірвало Макару ногу, артерію, він там досить швидко стік крові. З усієї групи загинув тільки Макар. Та ціною власного життя врятував свого побратима. Вже згодом боєць Інтернаціонального легіону у війні зміг написати пані Ірині кілька слів про свого янгола-охоронця. Мужчины, я понимаю, тяжело, но надо идти. И знаете, мы шли, как будто дополнительно силы нам давал. Ваш сын просто пример, каким должен быть патриот и офицер. Своє останнє бойове завдання Макар виконав під Андріївкою неподалік Бахмута. Пані Ірині цю страшну дату згадувати важко. І роздався дзвінок, Антон подзвонив, була дуже велика пауза і... Я зрозуміла, що поранений, я одна була думка, хоч би поранений. І Антон сказав, що Макар загинув. Ми з татом Єлі доїхали додому, зупинялися, плакали, кричали в машині.
бабушку. Тепер Макару назавжди 24. Його батьки зберігають брудненький шеврон, який був на їхньому сині в останні хвилини життя. Вже протягом 3 місяців вони кожні вихідні ходять до нього у гості. Привіт, мій гарний, мій хлопчик. Як ти там захищаєш нас на землі, з неба? З тобою частка нашого серця пішла. Люблю тебе, Рум'янчику мій. Пані Ірина каже, Макар пішов, але назавжди залишив після себе слід. Тепер 92-га буде називатися бригада штурмова, і там буде спеціальна розвідрота, яка буде носити ім'я Джоні. І є этот дрон імені Джоні. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». We'll be right back.